Спонсор показу «Євролам». «Євролам» – світло чемпіонів. Доброго дня, ви дивитесь «Драйв». І сьогодні ми зануримо у світ ралі дещо дивним чином. Кожен, хто хоч раз торкався світу автораллі, цього дивного світу, де кожна мить – це історія, кожен з тих, хто чув, як проноситься повз нього гоночна машина, хоче залишити собі щось, що буде матеріальною згадкою. Дехто набирає у склянки гравій зі спецділянок. Дехто збирає автографи чи фотографується із гонщиками. Дехто колекціонує ралі-гіди. Але найпопулярніший спосіб зібрати навколо себе шматочки великої історії – це поставити на полку моделі легендарних автомобілів різних часів. На кожній гонці глядачі можуть придбати собі мініатюрну копію ралійного боліду. Від героїв далеких 50-х років до тих, що ремонтуються на сервісі буквально в 20 метрах від магазину із моделями. Взагалі, на етапах чемпіонатів світу можна придбати багато чого цікавого. Від брелка чи флешки із логотипом команди до фірмового одягу Сітроена чи Фольксвагена. Але колекційні моделі стоять тут дещо окремо. За роки відвідувань гонок чемпіонату світу ми побачили доволі багато. Але найяскравішим з того, що ми бачили, була виставка колекційних моделей на ралі Португалії 2015. Проводилася вона у одному приміщенні із справжніми ралійними іконами. Від Альпін Рено до такого сузір'я, як Лянча Стратос, Лянча 038 та Лянча Дельта Інтегралія. Кожна з цих машин – це просто мрія будь-якого колекціонера. Ну і звісно, що поряд із такими сусідами мініатюрні копії виглядають як ніколи яскраво. На цій виставці було представлено не тільки раллі. Окремо копії автомобілів Формули-1, серед яких, звісно, найбільше уваги було приділено історії Феррарі. Ну а на першому місці – ралійні авто. Причому, не дивлячись на різноманіття, всі ці машини зібрані за однією ознакою. Здавалося б, окремо полиця із Рено Гордіні, окремо полиця із ланцерами різних поколінь, окремо полиця із Фордами, Лянчами чи Сітроенами. Але єднає їх те, що всі вони – учасники ралі Португалії різних років. І дуже приємно було бачити тут автомобілі українських команд. Автомобільний клуб Португалії зробив справжнє свято для цінителів історії цієї гонки та для цінителів автоспорту взагалі. І все ж таки, найцікавішою була ось ця експозиція, де автомобілі, гонщики, механіки та репортери завмерли на допах різних гонок. І ми просто не могли не поспілкуватися із власником та автором усього цього багатства. Це проект моєї жінки. Не ваш? Ні, саме моєї жінки. Бо я просто колекціонер. Я колекціонував мініатюрні копії ралійних автомобілів. І ось одного разу жінка мені каже, автомобілі у коробочках – це, звісно, красиво. Але вони якісь начебто не справжні. А якщо ми зробимо діорами із ними? Це ж буде набагато ефектніше. І я подумав, а чому б ні? І вирішив робити діорами на продаж у різні країни. Ось так воно все почалося, і тепер ми маємо клієнтів по усьому світу, а наші роботи – перед вами. А скільки часу вам потрібно, щоб зробити одну діораму? Ну, по-різному. У середньому. Ну, ось, наприклад, давайте візьмемо ось цю діораму із командою Лянча. Ну, приблизно 40-50 годин. Ось, дивіться. Лянча, що ми тут маємо? А маємо ми дві моделі автомобілів, які треба перефарбувати, нанести декалі, зробити багажник на криші та різні гоночні аксесуари. Та, звісно, зробити, так би мовити, пейзаж.
Взагалі я став колекціонером у 18 років. Саме тоді я почав збирати моделі. А зараз мені вже 55. І ось результати моєї праці. А яка з них ваша найулюбленіша? Остання. Звісно, остання найулюбленіша. І вона зараз тут присутня. Це мініатюра, на якій представлений автомобіль, що обслуговує дороги. Машина дорожньої служби. Це модель із смоли, вона не металева. Фарбував і декорував я все власноруч. А яка улюблена діорама вашої жінки? Вважаю, що ось ця. Це папір. Більшість усього тут зроблено з папіру. Гадаю, що це її найулюбленіша. Це ж ралі Монте-Карло? Так, це саме ралі Монте-Карло. Ось тут вказівник. До Кол-Туріні 9 кілометрів. І будинок. Бачите? Поруч католицький хрест. Ось такий один з наших проєктів. Ну а особливо мені ще дуже подобається ось ця діорама, тому що тут мені вдалося зробити виноградник. 3 прижать 6, 40, правий 2. Ну і наостанок зазирнемо до Фінляндії, де ралійні традиції міцні, як ніде більше. Тут більшість уваги приділено, звісно, автомобілям фінів. Ну а враховуючи, що кількість фінських чемпіонів світу з автораллі приблизно прирівнює кількості чемпіонів світу з інших країн разом узятих, різноманіття тут просто фантастичне. Бо якого виробника авто не взяти, за нього обов'язково виступав якийсь фін. Своїх тут полюбляють, як у жодній країні світу. Ось така деталь. Дві абсолютно однакові моделі одного автомобіля від одного виробника – Volkswagen Polo RWRC. Відрізняються виключно стартовим номером та фаміліями екіпажу. Але машина фінна Ярі Маті Латвали коштує 40 євро, а машина француза Себастьяна Ож'є – лише 30. Причому закупаються вони за єдиною ціною. Ось такі модельні справи. Ну а зараз до ралійних новин. Спонсор показу «Євролам». «Євролам» – світло чемпіонів.